перші розмови про те, що дайте нам стінгери, я повів ще в Сполучених Штатах в листопаді, нам відмовляли, казали, це неможливо, але, як ви знаєте, в січні перші стінгери ми вже отримали. Так само нам казали, що неможливо отримати 155-й калібр артилерію, тепер ми вже її отримуємо, тому нові пасочки ми веземо щодня через кордон спеціальними конвоями, і завтра будуть нові пасочки для наших збройних сил, які їх дуже вдало використають проти ворога.